Доброго ранку, шановні українці. Сьогодні 14 березня 2022 року, понеділок, 9-та година ранку. Я хочу розповісти про плани роботи гуманітарних коридорів. На сьогодні погоджено 10 гуманітарних коридорів: Київська область, сіл Богданівка і Нова Богданівка в місто Бровари, села Перемога Баришівської ОТГ в місто Бровари, села Бобрик в місто Бровари. З міста Гостомель в село Білогородка. Селище Мішаєве та Ворзель в село Білогородка. Селище Дмитрівка в село Білогородка. Луганська область. З міста Сєвєродонецьк в місто Слов'янськ. З міста Попасна в місто Слов'янськ. З селища Гірське до міста Слов'янськ. Також ми вкотре. Будемо намагатись сьогодні, нарешті, розблокувати рух гуманітарного конвою з продуктами та медикаментами з міста Бердянськ через Мангуш в місто Маріуполь. Залишається в примусовому полоні Мелітопольський міський голова Іван Федоров. Також досі невідома доля Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвєєва, якого окупанти викрали вчора зранку, залишається в полоні і рятувальник Олексій Данченко. Сподіваємося, нам вдасться його витягти з примусового утримання під час роботи коридору на Гостомель. Про результати проробленої роботи доповім ввечері. Все буде Україна!